26 березня виповнюється 2 роки із моменту звільнення Тростянця від окупаційних військ. Росіяни зайшли у місто у перший день повномасштабного вторгнення. За місяць окупації ворог розграбовував місто, облаштовував катівні. За цей період росіяни закатували або вбили 49 місцевих жителів. Ми там і по погрібах ховалися, пряталися, і вони стріляли, і все. Деякі вулиці міста перетворилися на руїни. Окупанти зруйнували до 800 житлових будинків. Зокрема, цю п'ятиповерхівку біля залізничного вокзалу росіяни прицільно обстрілювали, стоячи напроти. Як це було, нам розповідав житель будинку. Вони обстріляли БЕХою, БТР на тій стороні стояла посеред нашого будинку. І як розійшов знизу, дивлюся, кирпиці биться зверху, і кулеметна черга була. І після того, через 15-20 хвилин, чую, вже щось полагкатить, там вискочило, і воно вже там горить. Через обстріли з танку постраждала і міська лікарня. Попри це, у період окупації там продовжували працювати лікарі і надавати людям медичні послуги. Окупанти розбивали школи і садочки, а також пам'ятки архітектури. За словами міського голови, ворог завдав місту збитків на 120 мільйонів доларів. Тростянець вдалося деокупувати 26 березня силами 93-ї бригади «Холодний Яр», місцевих тероборонівців та небайдужих людей.